Миром, брати і сестри! Слава Господу за честь, за привілей бути дитиною Божою, ділитися Словом Господнім і з народом Божим. Мене звати Степан, я із Дніпропетровської області. Я один із служителів, із проповідників Божих, який рахую, що розмовляю українською мовою і проповідую. Небагато в нас там таких, але я один із, слава Богу. І тому, коли попросили поділитися Словом Божим, то думаю, добре, поділюся. Так, я навчаюся в семінарії, я проживаю в Дніпродзержинську, Дніпропетровської області, займаюся освітою в нашій області, ми маємо школи, семінарію маємо, приходиться багато працювати із наукою Христовою. От, і так трапилося, що є деякі моменти в житті, коли робиш практичні буденні речі, от, щодня їх робиш, і Дух Господній робить свою справу. Він нагадує місця із Святого Писання. І одного разу зі мною трапився такий випадок. Прийшов до мене товариш мій в гості. От, а я сам родом із Черкаської області, із села Бузівки. Там мої батьки, а я одружився і переїхав в Дніпродзержинськ. І я пам'ятаю, колись ми приїхали до своїх батьків, і батьки вирішили, щоб ми постійно про них згадували, подарити нам лимон. Таке лимонне дерево. Ну, ми ж його взяли, воно таке було бідненьке, пару листочків. Ті листочки зовсім опали були. Ми поливали, кропили. Це деревце єлі-єлі так відійшло, але відійшло, пустило листочки. І пустило так 3-4 гілочки. І на тих гілячках вже були листочки, такі панці гарні. І вже було цьому деревці півтора року. І ми вже вичитали в інтернеті, що воно мусить вже цвісти, воно вже мусить щось, і ми вже ждемо, поки воно зацвіте, а воно не цвіте. Ми вже поливаємо, ми вже міндобрива, а воно нічого. І пам'ятаю, приходить до мене товариш, і ми так розмовляємо, і він так обійшов це деревце і взяв молоді пагінці, і отак почубував їх, в рот поклав, жував їх, проковтнув і каже: «Я так люблю молоді пагінці». У мене щось всередині тьохнуло. Знаєте, я там знав на цьому деревці, скільки листочків було. Не то, що скільки гілочок. Я думаю, все. Знаєте, і коли я отак подумав, спочатку я розсердився, ну, якось так неприємно було. І він так швидко це все діло зробив, хоча він не пояснив, чого він це зробив. Потім я вже узнав, чого він так зробив. Він узнав, що дерево не носило плоди, воно не цвіло. Потім вже пояснив. От. І я згадав місце одне з Святого Писання. Справа в тому, що величність Ісуса Христа була ще в тому, що Він прості речі, простими речами, буденними речами пояснював глибинні духовні явища. Що не можна сказати про нас? Ми доволі часто, особливо ті, які маємо освіту, ми можемо так прості речі запутати, що ніхто вже не зрозуміє. Христос навпаки, буденними такими речами, Він дивився на двері і говорив: «Я є двері». Просто так, просто. Він дивився на виноградне галуздя і говорив про виноградника, про отця, який є виноградарем, про виноград. Він дивився на прості речі і говорив такі, що сьогодні, коли я потім сів і перечитав для себе цю історію, яка трапилася у житті із Ісуса Христа, із Його учнями, знаєте, це було просвітлення. Це щось неймовірне, що промовив Господь і чим би я хотів разом з вами поділитися. Справа в тому, що тоді, коли мій друг нащіпнув, таким чином він обрізав. От. І вийшло, що оце дерево не робило набуйство. Оцей сік він не робив набуйство. Воно почало, ствол почав укріплятися і з'явилися потім квіточки. Раніше я цього не знав. От. Хоча, на перший погляд, це так боляче. Він нащіпив, воно зараз буде боліти. От, а як що там буде відбуватися? Фотосинтез не буде відбуватися. Воно, можливо, пропаде, це дерево. Адже мені хотілося, щоб навпаки, щоб чим більше там було гілячок, і тим більше було там листя.
хоча я не розумів, що справді, що від цього не появляться ні плоди і не появляться ні квітка. Я хочу зачитати місце, в кого є Євангеліє або Біблії, відкривайте, будь ласка, Євангеліє від Івана, 15 розділ. Це досить великий текст з 1 вірша по 11. Там записані такі слова. 15 розділ Євангелія від Івана. Ми читаємо: «Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, відтинає. Але усяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті, пробувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позастанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати, не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує. Бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як галузка, і сохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згоряють. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як отець полюбив мене, так я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Амінь. Для чого Христос говорить цю річ учням? 11 вірш. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Це Христос говорить тому, що в учнів не було радости. Послідовників Ісуса Христа не було радости. Чому не було радости? Бо Христос говорить за плід. Бо Христос говорить за значущість. Так уже повелося в цьому світі, що усі речі, починаючи із творіння бездушного і закінчуючи душною, душним Божим творінням, воно має своє призначення, воно має свою ціль, починаючи від рослинки і закінчуючи людиною. Кожна людина підсвідомо хоче знайти себе, хоче бути собою, хоче знайти своє призначення, в кінці кінців хоче бути почутою, хоче бути на якомусь такому рівні, на якому б його могли визнати, і на якому йому було б комфортно від того, що він знає, що його життя не є марним. Отже, коли Христос говорить про виноградину і виноградаря, то починається це слово з тим, що він ставить себе в приклад, так як він поступає, бо з ним Отець. І ззовні, коли глянеш на цей текст, він нібито стосується Ісуса Христа. Але далі Христос розвиває і показує преємственність Ісуса Христа і учнів, і далі послідовників. Що цікаво, що Христос говорить про цю річ, от, про яку вже згадав був брат, який проповідував попередньо. Що потрібно для того, щоб родити, для того, щоб бути, виконувати своє призначення? Покора. Покора у Слові Божому, покора у Його волі. Всього-навсього. Знаєте, нам часто хочеться, щоб і покора, і інші християнські чесноти, вони просто прийшли по нашому бажанні. Знаєте, брати і сестри, як мені хочеться сказати до Господа: Господи, я хочу бути розумним, просипаюся на ранок, аж голова болить, такий розумний. Такого не буває. Потрібно безпосередньо багато працювати над тим, щоб стати мудрим. Якщо я прошу у Господа смирення, покори, що це означає практично? Це практично означає, що я прошу Господа, щоб він послав мені людей або обставини, які слугували б для того, щоб я в кінці кінців випрацював
залишивши оці свої неприємні речі, які не дають змозі вироблятися терпінню, смиренню і іншим речам, які заважають приносити плід, виконувати свої прямі обов'язки, своє пряме призначення. Чому доволі часто у нас не буває радості? Чому ми доволі часто, наше життя християнське, воно таким сумним? Тому що ми зайняті всім, чим угодно, окрім цілі. Ми думаємо про все, чим угодно. Ми інколи, наше життя подібне до юли. Пам'ятаю, при Совєтському Союзі така була іграшка, юла. Розкручуєш її, вона крутиться страшеною швидкістю. Але вона стоїть на місці. Я коли гляну на своє життя молодече, кручуся, такий зайнятий, глянеш, і що? Що я зробив для Господа? От практично, якщо я сьогодні перестану перед Господом, що я скажу? Настільки зайнятий усім, що конкретно нічим. Доволі часто приходить у серце сум від того, що я не знайшов себе для Господа. Я не знаю своєї цілі. Я живу, як я йду, як корабель без цілі. Я просто хитаюся, просто бреду. Мені це згадується, коли Христос говорив, коли Бог говорив в Старому Заповіті слово до Каїна, що будеш ти між народами, от, і ти там будеш брести. Доволі таке цікаве слово. Без цілі. Яка ціль нашого життя? Яка ціль мого життя? І чи хочу я, власне, щоб я був для церкви, для Господа, щоб я був, щоб я відчув себе потрібним, щоб я жив від радості, що я роблю потрібну річ. І навіть коли є якісь неприємні моменти, вони мені навпаки допомагають. Важливість цього слова є ще в тому, що це слово може бути як індивідуальним до кожного, до характеру, так і в загальному до церкви Христової. Індивідуально Христос говорить такі речі. Усяку галузку, що в мене плоду не приносить, він відтинає, і всяку, що плід приносить, очищає її. Перебувайте в мені, а я у вас. Як та відка не може вродити плоду сама себе, коли не позастанеться на виноградині, так і ви. Як в мені пробувати не будете, то не зможете родити. Христос показує у загальному, що, власне, наша продуктивність залежить від міри близькості із Ісусом Христом. Дивно, брати і сестри. Наша продуктивність залежить не від наших стратегій, не від якихось хороших речей, а від близькості із Господом. Чому? Тому що сила від Нього. І що Він робить? Ті речі, які мішають нам виконувати своє призначення, Христос відсікає. Він говорить, ви вже чисті, ви чисті, ми вже чисті. Але є деякі речі, розумієте, їх говорить апостол Павло. Вони живуть паралельно. Духовний чоловік і світський. І вони борються між собою. І доволі часто, кого ми більше слухаємо, той більше панує. Якого чоловіка ми кормимо, той більше й росте. Кормимо фізичного, будь ласка, фізичного взрощуємо. Кормимо духовного, духовного зрощуємо, але цієї природи аж до смерти ми нікуди не позбудемося. І коли я розумію цю річ, тоді я хочу бути завжди плодоносним для Господа, але розумію, що не завжди виходить. Тоді я молюся і говорю, Господи, оці речі, які мішають спілкуванню, мішають молитовному життю, мішають читанню, забирають в мене час, і я не знаю, на що я можу його тратити. Я хочу, щоб ти їх відсік. Таким чином, щоб я приніс і приносив плоди. Це, що стосується у загальному. Конкретно, доволі часто це слово звучить до характеру. Що у нас інколи бувають у характері такі речі, які не прославляють Господа. І Господь про них знає. І ми про них знаємо. Ми інколи можемо приходити і грати. І в загальному фарисейство – це не група людей, це не хтось. Фарисейство може бути у середині християнина. І він може приходити, відігравати такого набожного чоловіка, хоча у середині мати дуже великі проблеми, навіть щодо віри.
може навіть брати активну участь у служінні, але всередині бути далеким від Христа, робити це із-за якихось обставин, в яких йому, ну, ніякого не робити ці речі. І всередині може бути невіра. Тоді Христос хоче попрацювати в такому серці для того, щоб кожен, хто приходить, для того, щоб кожен, хто є в оцій виноградній галузці, що він приносив плоди. І оці речі, які мішають, Бог хоче відсікти. Брати і сестри, коли обсікаєш дерево, йому приємно? Ну, ні, кажуть, воно плаче. Знаєте, це болячі речі. Але Христос ними не насолоджується. Христос не насолоджується тоді, коли нам погано. Тоді, коли посилає людей таких, які нам, на нас наговорюють. Христос не насолоджується з цього. Але Він хоче, щоб через оці всі моменти ми залишили оцього свого гріховного, оці галузки, оці паганці гріховного чоловіка, які буяють, які просто забирають у нас сок, забирають енергію, забирають наш час, забирає усе, щоб воно залишилося. Виходить, що Христос, коли посилає нам такі, ну нібито важкі обставини, Він нам робить велике благо. Він їх посилає з думкою про нас. І тоді це велика любов. І тоді я церкву Христову не приймаю як такий об'єкт, що можна і що не можна робити. Я тоді говорю, я церкву Христову приймаю як запобіжний захід. І Бог не говорить, що можна, а чого не можна. А Бог говорить, а навіщо ти це будеш робити? У тебе будуть проблеми. І мені тоді хочеться служити такому Господу. Мені хочеться поклонатися. Мені хочеться жити з таким Господом. Мені хочеться хвалитися таким Господом. Мені хочеться інших людей приводити до такого Господа. Якщо я цього не розумію, тоді немає в мені радості. Тоді я молюся і говорю, Господи, поможи мені нести такого Христа. Як, не хочу осудити, одна сестра нещодавно, я чув таку молитву, молилася. Господи, я ж вже 20 років як у церкву ходжу, це ж тобі не шуточки. Кому ми робимо, які услуги? Розумієте? Бог, Він Бог любові. Він хоче, щоб ми знайшли своє призначення, щоб ви реалізували. Який батько не хоче себе відчути батьком? Щоб його поважали, щоб його шанували. Який дідусь хоче, не хоче, щоб його внуки не любили, не шанували. Кожен хоче себе реалізувати. Це стосується навіть у школі, в інституті. Кожен хоче якоїсь елементарної поваги. Кожен хоче, щоб хтось сказав, ти талант. Оце, що ти робиш, оце твоє. Краще, чим ти, ніхто не зробить. Кожен це хоче підсвідомо. І Христос хоче в цьому бажанні помогти. Бо Христос бачить, що ми томимося. І томимося від не того, що не можемо, а від того, що не хочемо. І Христос посилає нам такі. А ми потім доволі часто по своїй небрежності молимося. Господи, навіщо ж ти послав? А чого зі мною? А чого ж час? А ми ж вчора, позавчора молилися і говорили. Господи, пошли мені смирення. От тобі Господь і послав обставини. Будь ласка. Що для цього потрібно? Смирення. Смирення. Усе, що з нами відбувається. Не просто відбувається, ну, на добро. Воно відбувається з волі Божої, по волі Божій і нам на благо. Коли я хочу приносити і бути плодоносним, коли я хочу знайти себе для Господа, що мені потрібно? Не доказувати щось. Мені потрібно смиритися. Мені потрібно прийти до Христа, перебувати разом з Ним. І Господь Духом Святим укаже, покаже, зробить такі обставини, що все, що буде мішати моєму служінню, моєму життю, моєму призначенню, Христос обсіче, і треба бути готовим, що прийде час, коли Христос буде обсікати, бо це не приносить, і Він зробить цю роботу. І коли я це розумію, знаєте, це переповнення. Це переповнення такою радістю, що хочеться сказати, як сказали учні, Господи, до кого нам ще йти? Брати і сестри, слава Господу, якщо ми можемо так сказати. Амінь.